наша сьогоднішня історія називається «Чудесне спасіння». Сьогодні ми продовжимо нашу історію про кішку Мусю. Одного разу в неї сталася біда. «Муська, не ходи по підвіконні, коли вікно відкрите», – сварила її Марина. Але Муся не слухалася, і коли хазяйка не бачила, вона вилізла за вікно і ходила по карнизу. Раптом уперта підсковзнулася і полетіла вниз. Марина почула шум і подивилася на вікно. Зрозумівши, що кішка ось-ось зірветься, дівчинка тут же кинулася рятувати свою улюбленицю. Але не встигла. Муся впала з 7-го поверху. Зі сльозами на очах Марина побігла на вулицю. Вона знайшла нещасну тваринку, яка сиділа в кущах, і бережно взяла її на руки. Вдома кішку оглянули. Дивно, але вона була в порядку. Щоправда, після падіння Муся трохи кульгала, але лапки скоро загоїлися. «Це Бог врятував Мусю», – розповідала Марина своїм однокласникам. Адже прямо під нашим вікном на 6-му поверсі була встановлена велика антена. А Муся навіть не зачепила її. Вона випала з 7-го поверху, приземлилася на землю і залишилась живою. «Слава Богу!» «Слава Богу!» – повторила однокласники Марині, хоча вони і не відвідували церкву. Ось так Бог чудесним чином врятував кішку Мусю, а Марині допоміг розповісти про це чудо однокласникам. Так, таке може зробити лише Господь. Коли Бог чудесним чином допомагає тобі і твоїй сім'ї, розповідай про це своїм друзям і прославляй Бога за це. Пам'ятай, Бог завжди підтримає тебе, якщо ти будеш любити Його. А чи знаєш ти, падаючи, кішки завжди приземляються на 4 лапи. Вони завжди встигають перевернутися так, щоб приземлитися на лапи, а не на спину. Наш сьогоднішній пам'ятний вірш записаний в Псалмах 37:24. «Коли ж упаде, то не буде покинена, бо руку її підтримає Господь».